Вітаю, вітаю, дорогі мої друзі. В ефірі передача «Плюси-мінус». І знову з вами я, Ольга Побаянц. Сьогодні у нас буде дуже така тема, про яку я мріяла навіть розповісти і поговорити з вами. Але дещо затрималась. Я тільки хочу сказати, що зараз вже в нас є адаптивний карантин. Так? Ми вже зараз не кажемо, от COVID-19, ми не кажемо карантин, ми вже працюємо більш-менш. І знаєте, що зараз основне, і те, що я вбачаю, що карантин – це було добре, це було спасіння від коронавірусу. Але під час карантину ми дуже багато втратили. І за 2020 рік, я так вважаю, що людство всього світу, воно зміниться. Це, на жаль, так. А може і не на жаль, може і так потрібно було. І сьогодні в гостях у нас експерт примхливої душі Олег Ізбаш. Вітаю. Вперше Олег Ізбаш представлен не як жіночий лікар-гінеколог, хоча і це те є дуже, дуже серйозна така позиція, яку він займає, тому що саме він зможе розповісти, як нам не вийти з карантину, як не вийти поганими, сердитими, дурними, якимось, мабуть, так, як це буває в житті. І, мабуть, я як жінка, він як чоловік, і ми як добрі друзі можемо дати вам поради якісь для того, аби навіть під час важких таких ситуацій, щоб ми не втрачали свою гідність і щоб ми не втрачали своє життя. Отже, Олег, ну у нас сьогодні така передача добра, да? І я бачу, що телеглядачі, я так думаю, що телеглядачі теж будуть опікуватися цією програмою, тому що, давай так, 737-73-10, телефон нашої студії, якщо вам забажається щось сказати, говоріть те, що ви хочете сказати. Якщо вам добре, кажіть про добре, якщо вам погано, ми допоможемо, щоб вам було добре. Олег, ну ми, звичайно, ти працював, так, весь карантин, і я працювала весь карантин. І ми працювали, як там, удаленка, я не знаю, як ти працював. А у мене всі мої співробітники, всі мої підлеглі, вони були вдома. І ну, люди різні, люди є сім'ї, є молоді, є ну, навіть не дуже молоді люди. Але коли зараз ми збираємося разом, ти знаєш, відчувається оцей якийсь такий напряг, оцей, що люди йдуть, так ніколи, мабуть, на роботу не бігли, як йдуть зараз. Тому що на роботі хоча б якесь спілкування, на роботі якесь інше. Тому що яка б не була хороша і тепла сім'я, да? Дуже добре, діти, батьки разом, все, але оцей простір, який замкнутий, він дуже-дуже, ну, так склав таку дуже погану таку дію. У тебе є такі? Як ти вважаєш? Є у тебе такі самі? Ну, якщо ви хочете знати моє мнение, то я думаю, как бы слегка не так. То есть общение людей внутри семьи, оно, да, оно как бы постоянное, да, гораздо в большем количестве, чем это было ранее, оно просто усиливает вот те тенденции, которые в этой семье существовали, да, и, скорее всего, что мы смогли увидеть, и эти люди в своих семьях смогли увидеть, как бы, ну, реальную ситуацию своих отношений. А что касается работы, вот почему люди бегут на работу. Знаете, вот я вам хочу сказать, что иногда отсутствие лишних, там, допустим, 100 гривен в кармане человека делает его, ну, скажем так, гораздо злее. Так, звучит, да. И, ну, наверное, мы должны сейчас сказать о том, что нужно это осознать и это отпустить. Потому что Нечаянно. Все равно этих гривен у большинства людей нашей страны будет меньше.
нужно не злиться на ситуацию и тем более не перекладывать эту злость внутри своей семьи, оставаться добрым и наоборот, если ты постараешься помочь, может быть, тому, кто рядом живет, соседям или друзьям, знакомым, сотрудникам своим, больше помочь, чем потребовать, то мы скорее выйдем из такого психологического состояния, в которое нас ввел этот карантин. Ну да, нет, звичайно так, але... Можно значит... перефразировать, доброта спасет мир. Да, ну це завжди так. В будь-яких ситуаціях, навіть найважкіших, доброта, да, і ну, дійсно, тепло рідних теж воно спасає. Але все ж таки, ну, колись до як то, є до COVID-19, да, і є після. Тобто да. Ми живемо вже в цій ситуації, так? Так. Ми вже пережили, ми вже, я не можу сказати, що ми вже звиклися з цим, але ми вже очікуємо інші хвилі, які можуть бути, але я думаю, що на це не треба звертати уваги. Воно вже буде інше, так? І той і наступний період, він буде абсолютно іншим. Ми вже будемо абсолютно, ми зрозуміємо, як треба жити в цій ситуації. Зараз же, ми повинні якусь формулу, ми повинні допомогти людям, яких дуже багато. І якщо дивишся телебачення, звертав увагу, да? Там якісь збираються люди, які можуть побити друг друга, там ще в іншому. Тобто не втратить людина за цей час, не може вона втратити всі свої добрі такі якості. Бо я знаю, я маю приклади дуже такі серйозні, коли дійсно, коли є абсолютно нормальна сім'я, але вони розбіглися, одні розбіглися, інші розбіглися. Ну, давайте так, я думаю, що от в цій обостренній ситуації, коли, знаєте як, у багатьох людей в їх головах і помислах багатьох людей займав велике місце страх, а у других отчаяния, а у третьих просто мысли о том, что вот, ну, какие-то депрессивные, что вот не так все, как хотелось бы, там нет работы, нет денег и так далее. Я считаю, что в этой ситуации, ну вот мое мнение, да, очень сильно она влияет на то, что мы будем иметь в обществе больше случаев какой-то агрессивности, да, и мы это пугает, смотрим не только в нашей стране, да, тут сразу же какие-то переделы наступают, вот как у нас там бровары и так далее, да, посмотрите в Соединенных Штатах Америки, я в полной уверенности, вот если, допустим, глазами моих коллег-психиатров посмотреть на эту проблему, да, там случилось какое-то вот, ну, произошел какой-то случай, да, полицейский поступил неправильно, тоже же, наверное, он, ну, был под влиянием, да, вот этих вот карантинных, у них гораздо жестче карантин. Да, да. Что-то, ну, это была последняя капля, он совершил какое-то противоправное действие, и тут же люди как бы встали вроде бы на защиту, да, несмотря на то, что полиция, вот они стали на колени перед людьми, это все как бы дуже зворушливо, да, як на українській мові казати, но все-таки и это послужило пусковым моментом к тем беспорядкам, которые происходят, вплоть до того, что необходимо там вводить какие-то войска, люди занимаются грабежом, мародерством, битьем там стекол в офисах и так далее, это же как бы, ну, с точки зрения любого человека ненормально, да. И я понимаю, что если это массовые вот такие вот волнения в стране, где государство там по $1000 доплачивало людям на момент карантина, вот, то в нашей стране, скажем так, я считаю, что, ну, я вообще очень люблю Украину, я считаю, что у нас люди справятся с этой ситуацией, хотя она непростая психологически. Справятся за счет того, что, ну, які б ми не були куркулі, но серце у нас добре і душа добрая, ми завжди готові приютити, накормити, поговорити і как бы самі друг другу являємося психологами, я думаю, це нас спасе. Да, я так думаю, що саме в нас, да, особливо люди, ну, чи науковці, чи лікарі, це взагалі ж то така
група людей, які вони розуміють трошечки, може, більше і трохи більше бачать, так? Да, і вони, ми бачимо більше трошечки, і взагалі-то я враховую, що через деякий час воно може якось так, ну, ми зрозуміємо, що ми вже інші, але ми повинні любити інших. От, чесно кажучи, я можу тільки пару хвилин, я дуже люблю вірші Ліни Костенко, чесно. І я оце коли передачу свою, ну, формувала, я думала, я просто побачила себе. Да? Я пару, просто дуже хочу. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою. А для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я й дурною, і доброю. Безбаронною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, що коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Ну, чудові ж прекрасні вірші. Стихи, так? Да, і це буквально, це все, мені здається, що це як от цей посил, який треба обов'язково запам'ятовувати, тому що, ну, можна бути, дійсно, можна бути і коброю, може, ну, всі ми люди, і змінюється настрій, наприклад, у мене настрій змінюється дуже швидко. Якщо я на роботі, я цього не бачу. Мені дуже, просто, мені простіше, тому що у мене є чим займатися. Та, в принципі, зараз був час для того, щоб читати книжки хороші. Ті, які не встигала прочитати саме тоді, коли у нас було, ну, нормальне життя, докарантинне. Звісно, я можу назвати дуже багато позитивних моментів. Люди більше звертали увагу на природу. У нас же прекрасное через море. Вікно. Нет, не через окно. У нас прекрасное море, которое, вот, знаете, живя в Одессе, иногда в течение года настолько забегаешься, вот если действительно там по работе, что там конец сезона, уже август, ты вспоминаешь, что море существует в Одессе. Так, так. Ну, ты знаешь, где-то оно там то, есть. Но. Ну вот, да. Сейчас смотрю вот в Фейсбуке, сколько фотографий люди фотографируют закаты, рассветы, шторм на море. Раньше цього не було. Раньше столько этого не было, знаете, вот. То есть люди общаются с природой. Пусть они выезжают где-то, где нет никого, и валяются там на траве, и делают там шашлык, и выгуливают там детей, да. Угу. Вот. Многие действительно читают книги полезные. Многие занялись, ну, образованием, потому что онлайн можно было найти все, что угодно, от бесплатно, да, до там, да, допустим, каких-то, ну, незначительных денег, которые нужно заплатить, и получить ту информацию, которую у тебя не было ни времени, ни сил уже никаких получать. То есть, ну, положительных моментов очень много было в этом карантине. И я думаю, что средством массовой информации, хорошо, что вы сделали, пробуете делать такие передачи, потому что средства массовой информации, вместо того, чтобы нагнетать вот этот вот, знаете, такую нервозность по поводу карантина и вируса, лучше бы показывали все хорошее. У нас море очистилось, правда, у нас речки так очистились. Да, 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 у нас дельфины прямо вот в порту там плавали. І всі це бачили. А Дністр, у нас Дністр теж чистий став більш-менш. Ну так, і риба там з'явилася. Я думаю, що риба там, звісно, була, просто їй стало гораздо інтересней жити на цьому світі. Так, так. От, тому такі от світлі моменти, звісно. А от тепер, смотрите, от виводи, да? Що на самом деле жизнь і наша планета – це така класна штука. И жизнь, и та земля, на которой мы живем. Звичайно. И обращать внимание на
скажем так, на злость и на, ну, не обращать, понятно, надо реагировать на это, если это вот рядом с тобой. Но я имею в виду, не нужно обострять, вот, знаете, и показывать людей злых, людей, которые там отчаялись в ситуации или еще что-то. Нужно показывать больше светлого для того, чтобы окружающие, как бы, ну, скажем так, чтобы их души осветлялись. Я вам хочу сказать, вот как врач, да, ко мне приходят некоторые женщины на прием, у них нарушение менструального цикла. И я, когда вот в процессе разговора, я же вижу, как человек со мной разговаривает, когда я смотрю объективные данные, там объективно нет ничего, то есть особо никаких заболеваний, ничего. То есть психологический фактор, ну вот как во время войны, допустим, из-за стресса у многих женщин пропадали месячные. Так и сейчас такие женщины были. Они, конечно, переживали за... А вот они переживают за состояние своего здоровья. Еще больше накладывается вот эта вот нервозность. При всем том, они что приходят, здоровье. Знаете, вот больше получаешь удовлетворение, когда уходит от тебя женщина вот с приема. И я понимаю, что сейчас у нее все будет хорошо. Потому что просто, оказывается, нужно успокоить, сказать, что все нормально, сказать, что этот стресс больше влияет на здоровье, чем на безопасность. Понимаете? Правда. Потому что безопасность – это одно. Нужно просто соблюдать правила гигиены и, как говорят, мыть руки. Да? А вот если мы будем себя накручивать, наше здоровье пошатнется гораздо больше. И вот давайте как-то в этом направлении действовать. Ну, это что касается здоровья, ну, да, что касается человеческой души. Ну, каждый вот в своем окружении должен создавать атмосферу какой-то радости, тепла и улыбок. Добра. Да, и добра. Да, правда, правда. Ну, вот, бачите, як дійсно. Я, чесно кажучи, теж завжди думала, що коли дивишся телебачення, особливо, я взагалі-то дуже так вибірково дивлюся, тому що дуже багато негативу, і цей негатив, він дійсно, він використовується всіма нами, так? На нас впливає. Але коли ми добрі, коли нам та, господи, зателефонуй другу, як то кажуть, правда? Конечно. Та поспілкуйся по телефону. Якщо не можеш зустрітися, то ну, поговорили і все. І стільки доброго з'являється. Стільки... І, до речі, що море – це основне, що потрібно було, мабуть, сказати, дійсно. Тому що саме море лікує. Так? Дихати озоном, дихати наше, це наше море чудове. І воно ж чисте. Конечно. Тому зараз можна оздоровлюватися, можна зараз. І можна знайти дуже багато цікавих речей, де можна займатися просто піти. І зараз, як то кажуть, адаптивний карантин. Тобто ми можемо працювати, а людям віком після 60 років, так, взагалі-то просять, щоб вони не займалися роботою, все, тоді вони можуть собі йти теж до моря, дивитися і радіти щастю. Тому що, ну, мабуть, ми ж самі собі створюємо щастя. Правда? Ну, що таке щаслива людина? Що, от що тобі потрібно для щастя? Провокаційний вопрос. Все, треба, да, скажи все. Ну, така формула щастя от для у лікаря, в моїй житті стільки змінень за останній рік произошло, що может быть, я и поменял свое мнение о том, что мне нужно для счастья. Потому что иногда даже жить здоровым человеком – это уже счастье. И для некоторых пациентов, и для меня тоже это случилось. А вот, ну, я уже, скажем так, скорее всего, быть счастливым – это... чтобы каждый день... ты чувствовал что-то приятное от людей, которые рядом, я имею в виду от любимого человека, или от детей, или от родителей, чтобы тебе было приятно с ними общаться, чувствовать себя здоровым и нужным кому-то, очень-очень кому-то нужным. Ну, да, это таки счастье. Мне кажется, тоже, когда ты маешь, ну, действительно, ты знаешь, что ти ось поряд з любим своєю любимою людиною, так як же це ж дуже добре.
і коли діти здорові, коли ну, і все якось так складається. Ну що, все ж змінюється, да, дуже вот, швидко. Вот эта вот формула «не в деньгах счастье», знаете, как можно посмеяться, это даже шутка, да, какая-то, вот «не в деньгах счастье». Но в результате получается, что те, у кого они есть, они знают, что счастье не в них. Вот, а те, у кого их нет, они думают, что, может быть, знаете, это там хорошо, где нас нет. Конечно, не в деньгах, а, скорее всего, плюс к тому, что я сказал, какой-то свободе выбора, присутствие свободы выбора. Да. Когда ты можешь делать то, что тебе приятно, с теми людьми, которые рядом, и тебе приятно, что они рядом. Вот. Да. И не бігти на роботу. Да? Правда, а почему? Нет, а вот ну, после карантина, час, да. Вот, как оказалось, для некоторых счастье бежать на работу. Не, ну дійсно так. Дійсно, тому що дуже багато людей. Ну, опять же, наверное, все это связано, ну, вот знаете, как сейчас, и зарплаты урезаны реально. Почти у всіх, навіть у тих, хто ну, от, біжить на роботу. Але все одно не так це боляче зараз поки що. Ощущение какой-то нужности, что ты делаешь, оно как бы компенсирует даже вот какой-то процент заработной платы. Извините, я вообще не бессеребренник, конечно же. Вот, но действительно оказалось, что можно жить там, зарабатывая меньше. Да, и можно на 70% и радоваться этой жизни, понимаете? Правда. Поэтому если я не думаю, что все будет хорошо, вот честно, тут такая нотка, знаете, вот под конец, да, все думают, сейчас вот закончился карантин, мы выйдем из карантина и станет все хорошо и замечательно. Ну, как бы немножко я человек, который мыслит, и я понимаю, что все будет не очень хорошо, не так, как многие предполагают, и в нашей стране тем более. Но вот видите, не должно это быть основой несчастья у человека. Я вот за это. Потому что как бы ни было по-другому, да, все равно, знаете как, падение экономики, все говорят минимум на 20%, и да, вот, да. А 30% это как бы уже катастрофа в государстве, и ребята, мы к этой катастрофе неуклонно идем, как бы нужно это предполагать, что мы не выйдем и не начнем сразу гулять там на все, да. Потому что вот этих вот всех не сильно будет. Вот. Поэтому, ребята, давайте как-то быть счастливыми. Вот хотите быть счастливыми, будьте ими. Да, хочешь быть счастливым, будем. Да, дійсно так. Так, ну, я думаю, це буде. Ну, по-іншому не буде. Але все ж таки треба пам'ятати, що ми живі, ми ну, здорові більш-менш, так, нормальні. Тому чому ми не можемо собі створювати щастя в своєму осередку? Хоча б, так, в своїй родині. Хіба щастя, коли родина збирається, це теж дуже велике щастя. І взагалі-то просто, ну, дійсно, треба, якби, повністю, якби, брати на позитив все. Конечно. Все повинно, не можна сумувати, треба виключити з життя сум. Ну, дійсно так, тому що сумуюча людина, вона дещо втрачає і енергетики своєї, і все. А ви знаєте, як так, от, запасайтеся так адреналіном. Ну, у мене тут дуже, мабуть, багато адреналіну, тому що я не можу зупинитися. У мене настільки якийсь такий біг постійно, що я постійно, я працюю, я радію цьому. Я десь там гуляю з кимось, з друзями, я радію цьому, чесно кажучи, я привикла радіти. Тому що так в мене було закладено в сім'ї, що ми повинні бути всі ну, добрі, здорові, і всі навкруги нас теж повинні бути такими самими добрими і хорошими. І хотілося б, щоб наші люди навчились бути такими. Так, звичайно. Я думаю, що це тільки це основна ця формула, яку треба вимальовувати навіть. І ви знаєте, я просто... Тут така у нас просто тепла, така хороша передача. Я думаю, що наш посил от доктора, жіночого лікаря і ну, науковиці, як кажуть, да, зараз науковиця, це нове таке слово українською мовою, раніше якось не так було, що дійсно ми творці своєї судьби самі, да? Долі своєї. Ми самі свою долю вибираємо і нам жити з цим.
І чим більше ми добра принесемо людям, тим краще буде жити всім останнім, так? І жодна сльозинка, яка буде, нехай вона буде на добро, нехай сльоза ця буде сльозою радості. І вчитись казати дякую, і вчитися і казати пробачте. І мені так хочеться сказати, що пробачте мені, якщо була не така, яка якась, може, злакалась і все. А все ж таки людям повинно казати. Так? Так, згоден. Да. Отож, я думаю, що час спливає, і я думаю, що наша передача завершується, але вона завершується незвичайно, не так, як завжди ми закінчуємо. Ми даємо декілька хвилин, мабуть, 4 хвилини для того, аби ви послухали, подивилися, і ваші сльози будуть лише сльозами радості. На все добре. Мені треба зазирнути в те небо, що в очах зелених у твоїх це ніжна зброя. Мені треба подих чути голос твій, як мені бути, і марю на мову вісні, де ти моя люба. Мені треба, гей, треба відчувати, мені треба, все пробачати, мені треба відчувати, мені треба, все пробачати, мені треба крижу до тебе, краплю тебе. Твого серця й тої вроди, океана воду. Мені треба лише трохи пригадати легкий дотик, і марю на мову вісні, де ти моя люба. Мені треба, треба відчувати, мені треба, все пробачати, мені треба відчувати, мені треба, все пробачати. Треба, все любимо треба, все ярдема закон треба, то чи май бун зорав приміну, цю мим лачею, та чи май бун де мене парти. Чи май бун зорав приміну, цю мим лачею, та чи май бун де мене парти. Я завжди поруч, я вітрам сонце, за твоїм віконцем, ти просто знаєш, що я тебе бачу, і я без тебе плачу, чи ти мене вже пробачи, бо я тим паче. Мені треба, гей, треба відчувати, мені треба, гей, все пробачати. Мені треба, гей, треба відчувати, мені треба, гей, все пробачати. Треба, все любимо треба, все ярдема закон треба. То чи май бун зорав приміну, цю мим лачею, та чи май бун де мене парти. Треба, все любимо треба, все ярдема закон треба. То чи май бун зорав приміну,
Чи ми будемо